можем. В єдності наша сила. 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 Шановна громада, ми вкотре, тому що люди приходять, відходять. Ми ще раз і ще раз наголошуємо. Ми не розпорошуємося. Ми не йдемо сьогодні на Майдан. Сьогодні ми тут. Завтра ми збираємося біля пам'ятника Шевченка. І тоді ходою йдемо. Передавайте це один одному, тому що звук слабий і не досягає туди далеко.